Наш шлях складався 5 днів. Це ми йшли від села до села. Якщо наступала ніч, вже вечір, ми ж заходили до якихось бабушки або дідушка. От, і вони предоставляли нам ночівлю. Вони дуже були супер уставші. От, ну вони розуміли, куди вони йдуть. Ми їм пояснювали це 2 місяці, поки сиділи в підвалі, що ми будемо йти. І ми до цього їх морально підготували.